9 березня Сміла провела в останню путь земляка, захисника України. Прощання загиблим військовослужбовцем Валерієм Гілявським відбулось на площі перед Смілянським будинком Рад. Валерій Михайлович Гілявський народився у 1964 році. 4 роки тому підписав перший контракт із Збройними силами України. За 2 тижні до початку війни Валерій Михайлович був біля Чернігова. Загинув Валерій у Києві від множинних кульових поранень, несумісних із життям. Сьогодні ми говоримо не тільки про втрати ворога, а й про втрати нас з вами. Шановні земляки, нещодавно ми з вами збиралися тут, і ми згадували Героїв Небесної Сотні. І ще один доєднається до них тепер. Я хочу висловити слова скорботи від імені усього району, від імені всієї області і України, сім'ї, двом синам Валерія Михайловича. Хочу подякувати батькам за сина, який віддав життя за нашу з вами свободу. Ми не очікували такого, звичайно, не очікували. Ну, давайте будемо молитися за те і триматися, і дякувати, і шанувати тим людям, які обороняють, і які приближають, я впевнена, нашу перемогу. І смерть Валерія Михайловича не буде даремною. І я впевнена, що він буде дивитися на нас із неба, і найкоротший термін, і буде розуміти, що він не дарма віддав своє життя. Героям слава, герої не вмирають. Дуже тяжко підібрати якісь слова, але коротко скажу. Скажу, що у гарного батька гарні сини. Я знаю особисто синів Валерія Михайловича, це прекрасні хлопці. Мені дуже шкода, що ми сьогодні зібралися з такого приводу на центральній площі. Звичайно, ми холодним розумом розуміємо, що війна, війни без втрат не буває. Але ці втрати наших Збройних сил, це дуже шкода, що вони є. Дуже шкода, що є смілянини. Дуже добре, що ми сьогодні тут стоїмо в спокійній Смілі, в спокійній Черкаській області, завдячуючи цим людям, які ціною свого життя забезпечують такий хоч маленький, але мир на нашій Черкащині і в нашій Смілі. Підтримую всі слова, сказані до цього. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Ми переможемо обов'язково. Час показав, що ми об'єдналися, і ворог нас об'єднав, і окупанта ми обов'язково виженемо з нашої рідної землі. Цього ж дня прощалися з земляком-героєм і жителі села Березняки. Віктор Максименко був молодшим сержантом, командиром відділення евакуаційної роти ремонтно-відновлювального батальйону окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Віктор Максименко народився у 1987 році. Загинув 25 лютого 2022 року, обороняючи від російських окупантів Київ. Тяжко знайти зараз слів, коли втрачаєш синів України, героїв України, героїв громади нашої. Віталій, ми віддячимо цим злодіям, рашистам, путінським тим дебілам. Землю будемо рити, віддячимо, освободимо нечисті нашу Україну. Слава тобі, герой, слава тобі, син Березняків, слава тобі, син громада, слава тобі, українець, слава тобі, козаче. Я хочу висловити слова скорботи і вдячності всій родині, батькам за героя, який поклав своє життя в боротьбі за суверенність, незалежність нашої України. Я розумію, що ніхто ніколи не поверне дітям батька, матері сина, але ситуація, яка зараз склалася в нас в державі, вимагає жертв патріотів. Таких патріотів, як був Віктор Вікторович. Його ім'я навіки закарбується у наших серцях, у нашій пам'яті. Ми будемо вдячні йому до віку. І я щиро вірю і прошу вірити вас і триматися єдиними, що його смерть не була даремна. І смерть ще 4 із нашого Черкаського району. Його дух з неба однозначно
скорому часі буде дивитися і радіти за перемогу нашу над нашим окупантом, над нашим супостатом, який покине територію і кордони нашої держави в найкоротші терміни. Для цього всі можливі заходи, всі можливі дії приймаються президентом України Володимиром Зеленським, керівництвом держави. Всі земляки висловлюють щирі співчуття родинам військовослужбовців, які віддали своє життя за свободу нашої держави. За кожним із полеглих захисників відслужили панахиди і помолилися за упокій їхніх душ. Герої у нашій пам'яті будуть жити вічно. 25-та війна з Російською Федерацією, з Росією. 25-та війна. І я впевнений, що це остання війна. Мордор буде знищений. І на оновленій землі не буде вже супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Сьогодні ми шануємо нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка, який казав: борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за що якраз сьогодні ці хлопці стають у стрій. І сьогодні Мордор думає, що знищивши одного, він зробить нас паніку і страх. На його місце стануть 4, 5, 10. Стрій буде. І вистоїмо, і здолаємо раз і назавжди цю навалу. Тому честь і хвала нашим воїнам, гідним синам нашої батьківщини.